На цьому тижні Автобазар пропонує Hyundai AX35 2010 року випуску. Колір Safari. Загальний пробіг 59 тисяч кілометрів. Трансмісія автоматична. Двигун об'ємом 2 літра. Ціна 22 тисячі 900. Chevrolet Suburban 2005 року випуску. Колір чорний. Загальний пробіг 200 тисяч кілометрів. Трансмісія автоматична. Двигун об'ємом 5,3 літра. Ціна 28 тисяч. BMW 320i 2012 року випуску. Колір білий металік. Загальний пробіг 40 тисяч кілометрів. Трансмісія Steptronic 8-ступенева. Двигун об'ємом 2 літра. Ціна 42 тисячі. Ford Connect Transit 2008 року випуску. Колір чорний хамелеон. Загальний пробіг 60 тисяч кілометрів. Трансмісія механічна 5-ступенева. Дизельний двигун об'ємом 1,8 літра. Ціна 12 тисяч 300. Мотоцикл Kawasaki ER 2011 року випуску. Колір чорний металік. Двигун об'ємом 0,6 літра. Ціна 5900. Volkswagen Polo Trendline 2014 року випуску. Колір білий. Трансмісія механічна 5-ступенева. Двигун об'ємом 1,4 літра. Ціна 13 тисяч 900. Усі випуски програми «Автобазар» можна переглянути на сайті www.avtobazar.ua. Якщо бажаєте розмістити оголошення у програмі «Автобазар», звертайтеся за адресою Златоустівська, 50 або за телефоном 206 56 06.